Далі Гобсек розповів про відвідини двох клієнток графині Дересто, яка взялася сплатити борги свого коханця Максима Детрая, та швачки Фанні Мальво. Ранкові візити лихваря були невдалими. Графиня, що повернулася з балу о третій годині ранку, ще спала, а Фанні, яка до ранку працювала, уже пішла з дому. За кілька годин гопсек знову спробував з ними зустрітися. Рівно о півдні старий був у вітальній графині Дересто. Із солоденького голосу служниці я зрозумів, що заплатити господиня немає чим. За те, яку красуню я там побачив, у поспіху вона тільки накинула на голі плечі кашемірову шаль і куталася в неї так уміло, що під шаллю легко. Вгадувалися форми її пригарного тіла. На ній був пенюар, оздоблений білосніжним рюшем. Отже, не менше двох тисяч франків на рік тут витрачали тільки на пралю, адже не кожна візьметься на прання такої тонкої білизни. Голова у графині була недбало пов'язана яскравою шовковою хустинкою, з під якої вибивалися пишні чорні кучері. Розкрита, зібгана постіль свідчила про тривожний сон. Художник дорого заплатив би, щоб побути хоч кілька хвилин у такій спальні. Від складок запони віяла солодкою млістю, пом'ята подушка на голубій пуховій перині, що чітко вирізнялася на лозоровому тлі білосніжним мереживом, здавалося, ще зберігала відбиток досконалих форм, які збуджували уяву. На ведмежій шкурі, розстеленій під левами, вирізбленими на ліжку з червоного дерева, біліли атласні. Черевички, які жінка недбало скинула там, повернувшись, стомлена з балу. Зі спинки стільця звисала пом'ята сукня, торкаючись рукавами підлоги, панчухи, які здуло б найлегшим подихом вітерцю, обвелися навкруг ніжки крісла. Білі підв'язки, здавалося, майоріли над диванчиком. На поличці каміна переливалися всіма барвами на піврозкрите коштовне віяло. Шухляди комода лишалися висунутими. По всій кімнаті були розкидані квіти, діаманти, рукавички, букети, пояс. Я вдихав тонкі пахощі парфюмів. Усюди була розкіш і безлад, краса позбавлена гармонії. Та вже злидні, причаяні під усією цією розкішшю, підводили голову і загрожували цій дамі або її коханому, показуючи свої гострі зуби. Стомлене обличчя графині пасувала до її спальні, усіяної рештками вчорашнього торжества. Дивлячись на розкидані повсюди одежини та прикраси, я відчув жалість, Ще вчора вони складали її убір, і хтось милувався ними. Ці ознаки кохання, отруєного каяттям, ознаки розкоші, марноти та легковажного життя свідчили про. Танталові зусилля впіймати швидкоплинні насолоди. Червоні плями на обличчі молодої жінки свідчили про ніжність її шкіри. Але риси її обличчя немов застигли, темні плями під очима позначилися різкіше, ніж звичайно. І все ж таки в ній нортувала природна енергія, і усі ці сліди нерозважливого життя не псували її краси. Очі в неї іскрилися, вона була схожа на одну зіродіат пенсля Леонардо де Вінчі. Адже я колись перепродував картини. Від неї віяло життям і силою. Ні в лініях її стану, ні в рисах обличчя не було нічого жалюгідного, вона вселяла кохання, а сама здавалася сильнішою, ніж кохання. Вона сподобалась мені, давно вже моє серце так не калатало. Отже, я вже одержав плату, хіба не віддав би я тисячу франків за те, щоб пережити відчуття, які нагадали б мені дні молодості. Графиня запропонувала мені сісти. Чи не будете ви такі ласкаві добродію і не відсунете трохи термін сплати? запитала вона. До завтрашнього полудня, графина, відповів я, згортаючи вексель, який показав їй. Раніше я не маю права. Протестувати ваш вексель. А подумарив їй плати за всю цю розкіш, плати за свій титул, за своє щастя, за переваги, якими ти користуєшся. Щоб охороняти своє добро, багатії винайшли трибунали, суддів, гільотину, до якої дурні люди самі пориваються, наче метелики до згубного вогню. Та хоч ви і спите на шовках. І шовком окриваєтесь, вам немає куди сховатися від докорів сумління. Ви усміхаєтесь, а під усмішкою скрегочите зубами, і страшні химери вгороджують вам пазурів серця. Опротестувати вексель, та ви що, невже ви так мало мене шануєте? вигукнула графиня, втупивши в мене погляд. Як би мені заборгував сам король, графине, і вчасно не заплатив? Я подав би на нього в суд ще скоріше, ніж на якогось іншого боржника. У цю хвилину хтось тихенько постукав у двері. Мене нема вдома, владно гукнула молода жінка. Анастазі, мені треба поговорити з вами. Пізніше, Любий, відповіла вона вже не так різко, але й не ласкаво. Що за витівки, ви ж з кимось розмовляєте, відповів голос, і до кімнати зайшов чоловік, безперечно, сам грав. Графиня подивилась на мене, і я зрозумів її погляд. Вона стала моєю рабою. Був час юначе, коли я іноді мав дурість не опротестувати векселів. 1763 року в Пондішері я пожалів одну жінку, і вона обвела мене круг пальця. Так мені було і треба, навіщо я їй повірив. Вам чого треба, добродію? запитав мене граф. І я побачив, що жінка затремтіла з голови до ніг, а її атласна шия вкрилася дрібненькими пухарцями, гусячою шкірою, як ми кажемо. У душі я засміявся, хоча жоден м'яз у мене на обличчі не здригнувся. Це один із моїх постачальників, сказала вона. Граф повернувся до мене спиною, і я витяг із кишені ріжок згорнутого векселя. Побачивши цей невблаганний жест, Жінка підійшла до мене і тиснула мені в руку діамант. Візьміть і йдіть звідси, сказала вона, в обмін на діамант я віддав їй вексель і, уклонившись, вийшов. Діамант я оцінив не менш як у 1200 франків. На подвір'ї я, я побачив цілий натовп челяді. Одні чистили собі лівреї, другі ваксували чуботи, треті мили розкішні карети. Ось що приводить цих людей до мене, подумав я. Ось що змушує їх у пристойний спосіб красти мільйони, зраджувати свою батьківщину, щоб не брьохати по багнюці пішки. Великий пан або той, хто його мавпує, ладен з головою пірнути в іншу багнюку. У цю мить ворота розчинились і пропустили екіпаж молодика, який дисконтував у мене вексель. Ласкавий пане звернувся я до нього, коли він вийшов, ось 200 франків. Передайте, їх, будь ласка, графині, і скажіть їй, що я згоден потримати в себе заставу, яку вона мені сьогодні дала, але не більше тижня. Світський хлюст узяв 200 франків і глузливо посміхнувся, наче хотів сказати ага, заплатила, от і чудово. І на його обличчі я прочитав усе майбутнє графині. Цей білявий красень, цей холодний, бездушний картяр і сам розориться і розорить графиню, розорить її чоловіка, розорить дітей, процвиндрить їхню спадщину, та й у багатьох інших салонах учинить розгром страшніший ніж артилерійська батарея у ворожому полку. Потім я подався на вулицю Монмарт до Фані Мальво. Вузькими крутими сходами я піднявся на шостий поверх. І мене впустили у квартиру з двох кімнат, де все блищало чистотою, як нова монета. Я не помітив жодної порошинки на меблях у першій кімнаті, де мене прийняла мадумазель Фані. Молода дівчина вдягнена просто, але з вишуканістю парижанки. У неї була граціозна голівка, свіже личко, привітний погляд, красиво зачесане каштанове волосся, спускаючись двома півкругами і прикриваючи скроні, надавала якогось витонченого виразу її голубим очам, чистим, наче кришталь. Денне світло, пробиваючись крізь фіранки на вікнах, осявало м'якими. Світінням увесь її скромний вид. Повсюди лежали стоси розкроєного полотна, і я зрозумів, чим заробляє вона собі на життя. Фані була швачкою, вона стояла переді мною, наче дух самоти. Я подав їй вексель і сказав, що вранці не застав її вдома. Але ж я залишила гроші у воротарки, мовила вона. Я вдав, ніби не дочув. Ви, мабуть, рано виходите з дому. Взагалі я рідко виходжу. Та коли ти всю ніч працюєш, іноді хочеться вранці скупатися. Я подивився на неї, з першого погляду розгадав її цю дівчину нестатки змушували трудитися, не розгинаючи спини. Мабуть, вона походила з чесної селянської родини, бо в неї досі було помітне дрібне ластовиння, властиве сільським дівчатам. Від неї віяло глибокою порядністю, справжньою доброчесністю. Я мав таке відчуття, ніби опинився в атмосфері щирості душевної чистоти, і мені навіть дихати стало легко. Бідолашне невинне дівчата вона й у Бога напевне вірила. Над її простою дерев'яною кошеткою вистіло розп'яття, прикрашене двома гілочками самшитом. Я майже розчулився. У мене навіть виникло бажання позичити їй грошей усього лише з 12%, аби допомогти їй купити якесь прибуткове діло. Е ні, сказав я собі. У неї, либонь є двоюродний братик, що змусить її ставити підпис на векселях і обере бідолашну. Отож я пішов. Картаючи себе за недоречну великодушність, бо не раз мав нагоду переконатися в тому, що, хоча самому добродійнику добра справа часом і не завдає шкоди, вона завжди занапащає того, кому зроблена послуга. Коли ви увійшли, я саме подумав про фані мальво от із кого вийшла б хороша дружина і мати. Я зіставляв її життя доброчесне і самотнє, із життям графині, яка, почавши підписувати векселі, неминуче скотиться на саме дно ганьби. У мене погляд, як у господа Бога, я зазираю в душі. Від мого пильного ока ніщо не сховається. А хіба можуть у чомусь відмовити? Тому у чих руках мішок із золотом. Я досить багатий, щоб купувати людську совість, щоб управляти міністрами через тих, хто має на них вплив, починаючи від секретарів і кінчаючи полюбовницями. Таких, як я, у Парижі, набереться десяток. Ми повелителі ваших доль, мовчазні нікому не відомі. Що таке життя? Машина, яку приводять у рух гроші. Знаєте, що засоби завжди зливаються з наслідками, неможливо відокремити душу від почуттів, дух від матерії, золото ось душа вашого нинішнього суспільства. Поєднані спільними інтересами, я і мої приятелі. По ремеслу збираємося в певні дні тижня в кафе Феміда біля Нового мосту. Там ми відкриваємо один одному фінансові таємниці. Ніяке багатство не може нас обманути. Ми володіємо секретами всіх значних сімейств. Один з нас наглядає за судейським станом, другий за банкірами, третій за чиновниками, четвертий за торгівцями. А під моїм наглядом перебувають світські гультяї, митці, картярі, тобто найцікавіша людність паризького суспільства. Кожен з таких завжди готовий вибовкати таємницю свого ближнього, ошукані пристрасті, вражене марнолюбство, балакучі. Пороки розчарування помста, найкращі агенти поліції. Як і я, мої товариші ремеслу всім натішилися, усім переситилися і люблять владу й гроші тільки задля самої влади і самих грошей. Ось тут, провадив він, показуючи мені свою холодну кімнату з голими стінами, найпалкіший коханець, що десь інде скипить від невинного натяку і викличе на дуель за одно слово, ось тут він благає мене як Бога, притискаючи до грудей руки. Проливаючи сльози люті або розпачу, благає мене і найпихатіший купець. І найсамовпевніша красуня, і найгородовитіший військовий. Тут принижується і знаменитий митець і письменник. Ну, тепер ви зрозуміли, сказав він, обернувши до мене бліде, наче вилетеє срібла обличчя, які пристрасті і насолоди ховаються за цією застиглою маскою, що так часто дивувала вас своєю нерухомістю. Я повернувся до себе геть приголомшений цей дідок виріс у моїх очах, перетворився на фантастичного ідола, на уособлення влади золота. І життя, і люди вселяли мені в ту хвилину жах. Невже усе зводиться до грошей? запитував я себе. Дервіль звернувся до Гопсека з проханням позичити йому суму потрібну, щоб придбати власну контору. Стряпчий пообіцяв повернути борг за 10 років. На завтра, о восьмій ранку, я був уже в старого. Він узяв мою метрику, надів окуляри, прокашлявся, сплюнув, загорнувся у свій чорний плащ і прочитав моє свідоцтво від першого до останнього рядка. Потім покрутив його в руках, подивився на мене, знову кахикнув, завовтузився на стільці і сказав Ну що ж, спробуймо домовитися. Я здригнувся. Я беру за свої позики 50%, провадив він, а іноді 100, 200, а то і 500. Я зблід, але з вас по знайомству я візьму тільки 12,5%. Він затнувся. Тобто я хотів сказати, що з вас я візьму 13% річних, влаштовує. «Влаштовує», – відповів я, але якщо для вас це дорого, торгуйтеся. Я прошу з вас 13%, бо таке моє ремесло. А ви подумайте, чи зможете їх заплатити. Мені не до вподоби, коли людина зразу так погоджується. Це не забагато для вас? Ні, сказав я. Я розквітаюся, доведеться тільки налягти на роботу. Розумію, мовив він. Отже, клієнти розквітаються. Е ні, хай йому чорт, вигукнув я. Я радше руку собі відрубаю, ніж грабуватиму людей. Домовилися, мовив гопсек. Гонорара я братиму за таксою, мовив я. На деякі справи такси не існує, наприклад, на полюбовні угоди, на відтермінування платежів. Тут можна брати дві Три або і до шести тисячі франків залежно від того наскільки важлива справа. Та ще за переговори, за роз'їзди, за складання актів, виписок та балаканину в суді. Треба вміти знаходити такі справи. Я скрізь рекомендуватиму вас як обізнаного і тямущого стряпчого, І вам принесуть стільки кляузних судових позовів, що ваші приятелі перемислу луснуть від заздрощів. Мої колеги доручать вам свої справи про відчуження нерухомого майна, а в них таких справ сила селена. Отже, ви матимете дві клієнтури. Одна дістанеться вам у спадок від колишнього патрона, другу забезпечу вам я. Мабуть, слід би взяти з вас 15%, за свої півтораста тисяч. Гаразд, хай буде 15, але не більше, мовив я твердо, усім своїм виглядом показуючи, що це межа. Та той гопсек полагоднішав, він, певно, був задоволений мною. Я сам заплачу вашому хазяїнові за контору, сказав він, і постараюся домогтися істотної знижки із ціни і з авансової суми. Я згоден, вимагайте яких завгодно гарантій, а ви після цього дасте мені 15 векселів кожен на 10 тисяч франків. Тільки треба зареєструвати цю подвійну угоду. Ні, урвав мене татусь Гопсек. Чому це я маю довіряти вам більше, ніж ви мені? Я змовчав. А крім того, провадив він уже приятельським тоном ви забов'яжетеся безкоштовно вести мої справи, поки я житиму. Згода? Згода, але всі видатки вашим коштом. Справедливо погодився лихвар. Дозвольте запитати, якщо моє запитання не здасться нескромним, сказав я старому, коли він провів мене до дверей. Навіщо вам потрібне моє метричне свідоцтво? Жан Естер Ван Гопсек стис плечима, лукаво посміхнувся і відповів: до чого ж молодь дурна, так от знайте, пане Стряпчий, а знати вам, це треба, щоб вас не ошукали при нагоді. Якщо людині менше тридцяти, то її чесність і талант ще можуть певною мірою служити забезпеченням позики. А на того, кому за тридцять, покладатися вже не можна, і зачинив за мною двері.